Цитрус – для чистого повітря, фікус – для нейтралізації токсинів і вірусів. Рослини у квартирах – це не лише частина інтер'єру, а й домашні помічники. Приміром, алоє поглинає шкідливу речовину – формальдегід, який здатні виділяти хатні меблі. Які ще рослини ідеальні для домашнього мікроклімату? Далі в сюжеті. Дуже любить вологе прибирання, таке протирання від пилюки. Це я роблю раз в тиждень, не частіше. Довгі листочки, міцне стебло і насичений колір – це драцена, улюблениця киянки Ольги Мальцевої. Більш як 10 років тому паросток жінка привезла з Німеччини, з нього й почалася любов до квітів. Я вважаю, що квіти дуже прикрашають оселю і вносять настільки багато позитиву в будь-який сонячний день, чи це негожий день. У мене взагалі вдома як оранжерея. На кухні фіалки, пеларгонії, в залі орхідеї – найпримхливіші квіти колекції. А у спальні на сонячному боці квартири – грошове дерево і кактуси. Ця рослина, кактус, сама найневибагливіша з моїх рослин. Мені здається, взагалі йому ніколи нічого не треба. Його влаштовує, що він привезений з Африки до України. Він радий цим, поливаю я його один раз на два тижні. Навіть зараз видно, що земля підсушена. В Ольганій домашній оранжереї 30 квітів різних сортів. Та крім естетичної краси, вдома завжди літо, ще й чимало користі. Це квітка для ледачих, вона також гарно очищує повітря. Також про неї пишуть, що вона своїм специфічним запахом відлякує інших шкідників рослин. Найкорисніші для дому – хлорофітом, дифенбахія, кактуси. Щоб не заплутатися, коли, кого і чим поливати, фахівці з Національного ботсаду діляться дієвим лайфхаком. Если растения засушливых регионов, например, кактус, да, мы знаем, что делать с кактусами. Мы будем их поливать редко и поставим на яркое солнышко. Если растения влажных регионов, например, тропические влажные леса, орхидея, она не сможет без воды, ей нужно обязательно поливать. А ось пересаджувати і підгодовувати квіти ліпше навесні, бо перед зимою вони впадають у своєрідну сплячку і можуть погано прижитися на новому місці. Ксенія Середа, Віктор Наточий, Віктор Білогорцев. Інформаційна програма «Дзеркало».